Всесвіт персональних комп'ютерів, здавалось би, зовсім не те місце, де фантазія може розгулятися. Сьогодні ми поговоримо про Asus VivoBook 13 Slate OLED, своєрідну демонстрацію того, як інженерна думка ламає стереотипи. З вами Сергій Шихайлов, спеціально для каналу Asus Україна. Поїхали! Почнемо ми традиційно з зовнішнього вигляду продукту. Корпус повністю виконано з металу. На фронтальній панелі нас зустрічає Corning Gorilla Glass з олеофобним покриттям. Зібраний продукт максимально якісно і відчувається монолітним. Можливо, для когось це все стало очевидно, а для когось ні, так чи інакше повідомляю. Перед нами планшет з під'єднуваними аксесуарами, або ж, якщо вам так комфортніше сприймати оточуючий світ, розбір ноутбук чи трансформер. Окремим життям тут живуть планшет, клавіатура, а також підставка на тильну панель. Очевидно, що два останні герої кріпляться до першого. Як усі ці елементи тримаються одне одного? Почнемо з підставки, чи то опори для тильної панелі. Тут все елементарно, вона просто магнітиться до тильної сторони пристрою. Орієнтиром правильної фіксації служить віконечко під основну камеру. Підключення клавіатури також не складна процедура. На тілі планшету маються спеціальні пази, а також контактна група. Просто піднесіть планшет до клави в правильному місці, і вони миттєво зільються в один організм. Чи це усе, що вам необхідно знати про акси для цього продукту? Ясна річ, що ні. Ось це, наприклад, зарядка на 65 Вт, котра за 39 хвилин наповнює місцевий АКБ на 60%. До речі, заряджати VivoBook 13 Slate OLED можна через його Type-C порти і за допомогою зарядок від інших мобільних пристроїв. Головне, щоб вони мали вихідну напругу від 5 до 20 вольт. Ну і на десерт стилус, котрий вже проскакував в кадрі. Що воно таке, думаю, людям із 2022 року пояснювати не треба, як і полемізувати про те, навіщо він потрібен. Важливо знати, зв'язка цього електронного пера та екрану планшету дозволяють користувачеві повністю розкрити свій творчий потенціал. Комусь комфортно робити рукописні нотатки, хтось в душі художник, а комусь у силу кар'єрних зобов'язань весь час потрібно малювати ескізи чи робити наглядні замальовки на ходу. VivoBook 13 Slate OLED і його чудовий стилус дозволять з легкістю виконувати будь-яку задачу. До речі, відповідно до останніх стандартів техномоди, стилус розрізняє 4096 градацій сили натискання на накінечник, котрі тут, до речі, з'ємні, в комплекті аж 4 штуки. У кожного з них своя сила зчеплення з контакт поверхнею. Так зроблено для того, аби при використанні стилусу ви отримували такі самі відчуття, як від звичайного олівця. Є тут і гніздо заряджання, що сховане за рухомим механізмом. І ще один смішний момент. До цього аксесуару компанія також розробила аксесуар. Перед вами магнітне кріплення. Ось так уся ця компанія виглядає в зборі. Швиденько по елементам корпусу. На тильній панелі, як я вже казав, знаходиться камера на 13 мегапікселів. На фронтальній панелі, окрім дисплею, можна надибати ще одну, вона вже на 5 мегапікселів. Зліва знаходяться два порти USB 3.2 другого покоління Type-C з підтримкою виведення зображення та живлення, комбінований аудіорозйєм 3.5 мм, а також microSD картридер. Справа – елементи керування гучністю. На верхній грані – кнопка увімкнення з вбудованим сканером пальця. Спікери рознесені по граням девайсу. Лабають, дай Боже, залити звуком невеличке приміщення їм точно під силу. По залізу. Процесор 4-ядерний Intel Pentium Silver N6000 з частотою в 1 ГГц. Обробкою графіки займається інтегрований в процесор адаптер на ім'я Intel UHD Graphics оперативки 8 ГБ стандарту LPDDR4X. Носій SSD на 256 ГБ M2 із шиною NVMe PCI Express. З погляду на технічні специфікації продукту стає зрозуміло, перед нами не історія про ігри, а рішення для творчих людей, котрі цінують мобільність, компактність та відсутність обмежень по стилю роботи. Отож, як я вже казав, за допомогою продуманого комплекту власник пристрою легко і з комфортом може і з текстом попрацювати, і кіно подивитись, і проявити свій творчий потенціал завдяки зв'язці стилусу і місцевого чудового дисплею. До речі, давайте
давайте декілька слів і про нього. Перед нами 13-дюймова OLED-панель з роздільною здатністю Full HD і сенсорним слоєм. Дисплей може похизуватись чудовою контрастністю та високою яскравістю 550 кандел на метр квадратний, 100% охопленням простору DCI-P3 та відтворенням кольорів професійного рівня, підтвердженим сертифікатом Pantone Validated. Його ергономічність, зокрема низький рівень синього світла, що випромінюється, сертифікована незалежною лабораторією TUV Rainland. Чи комфортно працювати за таким дисплеєм? Ясна річ, при тому як в повній темряві, так і під відкритим небом. Екран цього ноуту, чи то планшету, буде читатись набагато краще, аніж звичайні матриці, при будь-якому освітленні чи погоді за бортом. Ось таким вийшов Asus VivoBook 13 Slate OLED. Мені цей продукт запам'ятається надовго, адже відчувається він як дійсно крута машина, котра вміє дарувати емоції. А чим сподобався він вам, пишіть про це у коментарях. На цьому у мене все. Не забувайте тицяти вподобайку та підписуватись на канал. З вами був Сергій Шихайлов спеціально для каналу Asus Україна. До нових зустрічей!